Нові горизонти для молоді України та Польщі. Вже сьомий рік країни співпрацюють, аби надати можливість юнакам та дівчатам і світ подивитись, і себе показати. І цьогоріч продовжують взаємодію. Прийом заявок на участь у конкурсі проєктів у межах здійснення українсько-польського обміну молоддю стартував 10 січня і триватиме до кінця лютого. Про мету конкурсу, його умови і про те, хто може спробувати щастя, розпитаємо гостя студії новин «Відкритого», заступника директора департаменту молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації Владислава Яцука. Вітаю вас у студії. Перш за все, розкажіть нашим глядачам, що ж це за проєкт та хто може взяти у ньому участь. В проєкті можуть, ну, це проєкт спільний України і Польщі. В цьому проєкті він, ну, в першу чергу цей проєкт направлений на популяризацію, ну, скажімо так, країн, для популяризації молодіжного руху, молодіжної роботи, взагалі обмінів молоддю. Да? І це проєкт для молоді. Основними учасниками в проєкті можуть бути молоді люди, це громадяни України віком від 14 до 35 років. Заклади, які працюють з молоддю, тобто молодіжні центри, заклади освіти можуть подаватися, заклади позашкільної освіти, ну, тобто от будь-які бюджетні установи, які працюють, які якимось чином працюють з молоддю, долучені до роботи з молоддю. Також це можуть бути громадські організації, якісь ініціативи громадські. Яка основна мета цьогорічного проєкту, які пріоритети? Це обміни молоддю, да? Це, можливо, культурний якийсь обмін культурними традиціями, вивчення цих традицій. Це молодіжна робота, це робота громадських організацій, це робота з молоддю. Тобто там дуже великий, широкий спектр цих, ну, послуг важко назвати, да? Але, ну, такі напрямки, до яких можна долучитися. Це освітній процес. Які умови для учасників саме для реалізації цих проєктів? Ну, по-перше, повинна бути, ну, група людей, ініціативна група, так? От, є обмеження певні вікові, ми вже про них говорили, є кількісні обмеження, тобто не більше в проєкті може бути прийняти участь не більше 40 осіб з одного і з іншого боку. Да? Також там є певні умови по тривалості проєкту, він обов'язково повинен завершитися в цьому році, да? Тобто не можна переносити або планувати проєкт на наступний рік. Як і куди подавати заявку на участь та які документи для цього взагалі потрібні? Це кошторис, да? Тобто обов'язковий документ, це який підраховує чітко, скільки учасників буде, вартісні ці витратна частина на проїзди, на якісь івенти, можливо, обов'язково сама заявка, в якій чітко прописується мета, завдання проєкту, що ми реалізуємо, скільки учасників, чітко строки виконання цих реалізації цього проєкту. Скільки кращих проєктів можуть претендувати на першість і що отримують переможці? Ну, тут важко сказати якусь окрему цифру, да? Взагалі сума фінансування з боку України 7 мільйонів гривень на цей проєкт цьогоріч. В різні роки було різна кількість переможців, було і 6, було 8, було 10 переможців, все залежить від наповнення проєкту, від кінцевого результату, який бачать, ну, ті, хто подаються проєкт, наскільки він актуальний є на сьогодні. Як Дніпропетровщина долучилась до цього конкурсу і чи багато ініціатив з області? Ну, от якщо ми говоримо так за минулі роки, є в нас переможці, які вигравали цей проєкт 2017 року, 2018 року, в 2019 році. Да? Це були там, наприклад, тут з Кривого Рогу громадська організація, це був там культурний обмін з молоддю Польщі. Ми просто запитаємо у колег з міністерства, скільки ж там заявок вони отримали саме з Дніпропетровської області. Ми обов'язково їх проаналізуємо, які це були заявки, що подавали і чого не вистачило, наприклад, щоб стати переможцем. Да? І на наступний рік ми вже зможемо якось трошки підкоригувати, трошки десь перенаправити, зробити якісь інші акценти, щоб якомога більше наших представників долучалися і стали переможцями. Дякую, що завітали до студії «Відкритого» та що познайомили наших глядачів з таким цікавим проєктом. Дякую. Я нагадую, нашим гостем був заступник директора департаменту молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації Владислав Яцук. Говорили про конкурс проєктів для української та польської молоді.